Одесі пройшла традиційна науково-практична конференція з міжнародною участю «Нові технології в педіатричній науці, практиці та освіті». Цього року вона була присвячена 90-річчю з дня народження академіка Бориса Яковича Резника. Такий інтегрований підхід, который, чтобы представляло интерес и для науки, собираются заведующие и руководители лабораторий научно-исследовательских институтов со всей Украины, и для практических врачей, и для студентов, интернов и врачей, которые проходят так называемое последипломное усовершенствование, последипломная подготовка. Зазначимо, що захід включений до реєстру з'їздів, конгресів, симпозіумів та науково-практичних конференцій, які проводяться у 2019 році. А основна наукова ідея – обговорення та пошук вирішення найбільш значущих проблем медичної допомоги дітям. Під час конференції були розглянуті три сучасних напрямки. По-перше, розробка та затвердження на місцевому рівні протоколів ведення різних захворювань. Раніше всі протоколи ведення, всі руководства носили чисто централізований характер. Тобто, предполагали, що міністерство повинно розробити і спустити на місцях. Ну, в общем-то, это всегда было нереалистично. В настоящее время каждое лечебное учреждение вправе само найти в международном интернете, при общении друг с другом, найти те руководства, которые уже разработаны и утверждены Евросоюзом, Соединенными Штатами Америки, Канадой или Австралией, и затем их в повному об'ємі використовувати в своєму учрежденні. Другий напрямок пов'язаний з доказовою медициною щодо ефективності того чи іншого методу лікування. Наприклад, чи слід застосовувати жарознижувальні препарати у дітей і в яких випадках, можливі шляхи вирішення проблеми герпес-вірусної інфекції тощо. І третій напрямок – реалізація реформ у наданні медичної педіатричної допомоги. Зараз в связи з реформуванням системи здравоохранення педіатри остались как специальность, слава Богу, удалось это сохранить, но изменилось. Сейчас каждый педиатр подписывает контракты со своими пациентами, и вот это тоже оно непосредственно, конечно, нуждается в том, чтобы обсудить и тоже найти те узкие места и попытаться подумать, как их можно успішно преодолівати. Зазначимо, що традиційно доповідачами на конференції стали не лише спеціалісти Одеси, Києва та інших областей нашої країни, а й іноземні спеціалісти. Знову з Австралії на прилетів наш професор Джон Елове. Він кожен раз прилітає, і, в общем-то, йому даже теж цікаво, він общається, і свої теж сообщення докладывает. Он специалист в области клинической эпидемиологии, и он рассказывает те аспекты, которые интересны педиатрам. Також приїхали фахівці із Кишинева. А ось взяти участь і дізнатися про новеньке на конференцію прибули більше 150 педіатрів Одеси та Одещини і більше 350 спеціалістів з інших областей України. У клініці лікаря Асана Кадирова, що знаходиться у Києві по вулиці Будіндустрії 5А, надається комплексне лікування алкогольної та наркологічної залежності. Больні відчувають тягостне відношення і змінення в психіці, але вони не можуть її диференціювати, розумієте? Навіть ту ж депресію, ту ж астенію, да, вони її відчувають, але вони не знають, як з нею боротися. Діло в тому, що добрим словом это состояние не купируешь. Это не грипп и не ангина, которая пришла и ушла просто так. И даже ангина просто так не уходит. И даже грипп оставляет последствия. Да? Но это психическое заболевание, которое может лечить врач. Саме лікарі-психіатри-наркологи працюють у клініці Асана Кадирова та надають кваліфіковану медичну допомогу пацієнтам. Вони з'ясовують стан людини, яка звернулася до медичного закладу, та встановлюють відповідне лікування. В першу чергу, це якби суб'єктивний анамнез зі слів пацієнта, який дуже багато інформації про те, коли почалося заболівання, там, з чого почалося, які етапи, які дозування, як воно постійно там формувалося, да, щоб там це поставити діагноз, да, нам треба буде вияснити формування первинного патологічного лікування. Можемо провести якби наличие наркотичних речовин, да, або інших речовин, психоактивних речовин в біологічних жидкостях, да, наприклад, тож там це мочу або крові. Слід зазначити, що у клініці лікують як психічну залежність, так і фізичну, які виникають під час тривалого вживання наркотиків чи алкоголю. Крім цього, займаються ще і лікуванням супутніх патологій. При употребленні психоактивних веществ завжди є свої специфічні змінення.
которые не связаны ни с инфекцией, ни с опухолью, ни с наследственным фактором, а вот именно с токсическим действием психоактивных веществ. Это такие, как токсические гепатиты, холециститы, панкреатиты, кардиомиопатии, явление энцефалопатии. Но удельний вес цієї патології у всіх хворих різний. Тому пацієнтів консультують також лікарі вузьких спеціалізацій – реаніматологи, неврологи, гастроентерологи, хірурги тощо. А оскільки пацієнти потребують постійного нагляду з боку фахівців, знаходяться вони у клініці цілодобово, де у вечірній та нічний час, вихідні та свята є черговий лікар. Він завжди надасть допомогу, в тому числі і психологічну. Ми займаємося раціональною психотерапією. Ми контролюємо, дивимося, діагностуємо психіку. Навіть определить, є ли положительна динаміка, чи нету її, да? І це може тільки спеціаліст, врач, психіатр, нарколог, який знає хорошо заболівання. Не можна не сказати про умови, які створені у клініці. У медзакладі є два відділення для пацієнтів. Загальне – з дво- та одномісними палатами, а також відділення преміум-класу, де палати зроблені в домашньому стилі. Красиві, зручні, функціональні. І є зони для харчування та відпочинку. Словом, зроблено усе заради комфортного перебування пацієнта та якісного лікування. Отже, грамотний та комплексний підхід до лікування алкогольної і наркологічної залежності дозволяє сформувати у пацієнтів нові цілі, повернути смак до життя. А профілактичні заходи допомагають продовжити час ремісії. Минулого тижня велика родина Одеси збільшилася на 193 малюка, що на 21 дитинку більше, ніж тижнем раніше. При цьому народилися 99 хлопців, 94 дівчинки та 2 двійні. Найбільша кількість новонароджених – по 48 – побачили світ одразу у двох пологових будинках – першому та сьомому.